З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України кількість громадян, які належать до вразливих верств населення, значно зросла. Багато людей втратили житло, роботу, стали вимушеними переселенцями. В скрутному становищі опинилися самотні люди похилого віку, особи з інвалідністю, малозабезпечені, багатодітні сім'ї. Лише за минулий тиждень Департаментом соціального захисту населення Сумської міської ради надано близько 4 тисяч послуг соціального характеру. У нас велика кількість структурних підрозділів, і я хочу сказати, що це люди незламні. Чому і називається місто нескорене і незламне? Бо це дійсно люди, які не поїхали з нашого міста, залишилися. Це і приймали внутрішньо переміщених, і допомагали тим, хто залишився в місті і без рідних, без близьких. Це інваліди, це ті, які потребували соціального захисту. Це у нас центр той, який займався тими ж похованнями з перших днів і організовували цю всю роботу. Багато колег, яких ми втратили, і хотілося б, щоб ця війна скоріше закінчилася, і ми стали, перемогли цю навалу, цю нечисть. І Україна – дуже сильна держава. Зараз включився той генетичний код, який код переможців, код нескорених. Я дякую дуже Збройним силам України за цю можливість, а ми обіцяємо бути сильним тилом. Сумський департамент соціального захисту населення створений понад 20 років тому. Станом на сьогодні в ньому працює 162 фахівці, які надають профільну та комплексну допомогу громадянам. Це у нас і сім'ї з дітьми, це у нас і особи похилого віку, особи поважного віку, це у нас і захисники, і сім'ї захисників, і сім'ї загиблих захисників. Особливо ці категорії ми сьогодні найбільше приділяємо увагу. І ми зараз перебуваємо в громадській приймальні, це зал очікування наших, де мешканці, відвідуючи робочі місця, вони можуть тут поспілкуватися, можуть ознайомитись з напрямками соціальної сфери, з тими видами допомоги, які вони можуть отримати від держави, які вони можуть отримати від міської територіальної громади. І на робочих місцях ми забезпечуємо прийом мешканців, стараємося, щоб це було і вчасно, і якісно. І всі наші працівники, вони настільки поважно відносяться до своєї роботи, що я можу впевнено сказати, що від них залежить якість надання соціальних послуг мешканцям нашої громади. І враховуючи найбільше таке сьогодні військову таку ситуацію, ми навіть окремо створили робочі місця понад цієї приймальні для того, щоб забезпечити прийом сімей захисників і членів сімей загиблих захисників, де ми можемо і поспілкуватися, де ми можемо окремо кожному надати роз'яснення і допомогти в оформленні окремих документів для того, щоб вони, по-перше, мали можливість отримати всі пільги і компенсації, які передбачені і законодавством, і міською радою, і, можна сказати, поспілкуватися, підтримати цих сімей для того, щоб вони відчували підтримку і влади, і підтримку соціальних працівників. За місцевою програмою соціального спрямування «Милосердя», метою якої є підтримка найбільш вразливих верств населення, та ініціативою «Соціальна підтримка захисників і захисниць України та членів їх сімей», за рахунок коштів бюджету здійснено виплату допомоги на загальну суму понад 800 тисяч гривень. Також хотілося б сказати про те, що дуже приємно, що наші дві соціальні програми, вони працюють в місті, не дивлячись на військовий стан, вони фінансуються вчасно і на слідуючий рік теж буде подовження цієї програми. І все керівництво міста завжди підтримувало ці програми і підтримувало всі нові ідеї, які впроваджували ми протягом навіть останніх 2 років в ці дві соціальні програми. Департамент соціального захисту населення долучається до розробки різноманітних соціальних проєктів, співпрацює з благодійними та громадськими організаціями, бере активну участь у міжнародних та державних грантових програмах, аби розширити можливості допомоги вразливим категоріям населення. Це ПРООН, ЮНІСЕФ, це UNP, UNPA,
і також інші. Це залучення до ремонтів, це не кошти міського бюджету, це якраз де оснащення. Це у нас вже збудоване є. Кімната денного перебування, проведений частково ремонт для будинку, там, де перебувають у нас люди соціально незахищені, це будинок нічного перебування, це університет третього віку. Тобто ми працюємо з містами-побратимами, з іншими структурами, підрозділами всіх фондів, які тільки є. Для пані Юлії, яка працює в департаменті більше 3 років, це не просто професія, а справжнє покликання. Говорить, що найкраща нагорода для неї – це щира вдячність родини, якій допоміг чи допомагаєш. Незважаючи на виклики і труднощі, кожного дня йде на роботу з щирою усмішкою, аби заряджати людей позитивом і вірою в краще. Ви знаєте, всі громадяни України прийняли на себе такий виклик, прийняли на себе такий удар. І щодня ми стикаємося з безлічю трудностей. Але наша робота полягає в тому, що перш за все надати допомогу тим людям, які її потребують найбільше. Саме тому Департамент соціального захисту населення проводить дуже активну роботу по наданню гуманітарної допомоги, по обслуговуванню малозабезпечених сімей, по наданню допомоги одиноким матерям. Це ті категорії людей, які зараз найбільше потребують нашої допомоги. Також ми співпрацюємо з тими заявниками, які опинилися в складних життєвих обставинах і народили діток за кордоном. Але ці дітки, вони є громадянами України, і тому ми повинні захищати їх і повинні надавати їм також соціальну допомогу, незалежно від того, де вони зараз перебувають. Моя робота означає це дуже багато комунікації, дуже багато спілкування, допомога у вирішенні складних і надскладних питань. Це допомога людям, в першу чергу, які звертаються до нас, які вірять нам і для яких ми є тим місцем, куди вони можуть прийти, завжди звернутися, і вони знають про те, що знайдуть саме тут і допомогу, і підтримку. Соціальні працівники – це не лише кваліфіковані консультанти і комунікатори, а й люди з великим серцем та щирою душею. Це ті, хто завжди готовий прийти на допомогу та обрав таку нелегку, але надзвичайно потрібну та важливу роботу. Своє професійне свято по-справжньому янголи-охоронці щорічно відзначають в першу неділю листопада. Дуже вдячна і дуже приємно те, що наш колектив департаменту на сьогодні за всі часи залишається дуже дружнім. Це саме головне в роботі. Дружнім. Вони дійсно ентузіасти своєї роботи, вони люди душі. І ми багато ідей, багато, навіть ці дві наші соціальні програми, вони б не могли працювати, коли б наш колектив був не такий, який на сьогодні є. До речі, 55% працівників нашого колективу, колективу департаменту, це працівники, які мають стаж роботи більше 15 років. Це дуже приємно, коли вони залишаються на робочих місцях, не дивлячись на вигорання, не дивлячись на емоції, на емоційний стан, тому що хочеться, коли приходить людина, хочеться разом з нею плакати, разом з нею і розповідати все, вислухати все, що вона говорить. І на сьогодні у всіх наших максимальна кількість у нас працівників дівчат, у всіх дівчат є терпіння вислухати, допомогти, співчувати і собі даже відмітити, а можливо комусь зателефонувати окремий раз, можливо комусь дійсно зателефонувати і сказати, коли сьогодні вже призначено, що призначили, не переживайте і все буде гаразд. Тому я дуже вдячна нашому колективу, що він не змінюється. Не було таких моментів, коли я не можу, я не хочу, в будь-який час суток. Коли є тільки сигнал, всі на робочому місці або в той точці, куди треба їхати і допомагати. Тому я дуже, просто слова такі вдячності. Хочеться всіх обняти і сказати, дай Бог, щоб всі були живі, здорові і щоб скоріше була перемога. Сьогодні соціальний працівник – це своєрідна швидка соціальна допомога. Адже тут працюють відкриті, небайдужі до людських проблем особистості. Почуття відповідальності, чуйне ставлення до людей, прагнення допомогти у скрутній ситуації, подарувати віру у себе – це складові їх щоденної кропіткої праці.